До нас на ефір у студії приїхав народний депутат України Андрій Олександрович Река. Увагу нашої редакції привернуло вартісне авто, на якому приїхав народний депутат. Ми вирішили перевірити наявність авто у декларації нардепа і не знайшли його. А можна питання ще до вас? Я побачив просто, знаєте, перед цим, як приїхали автомобілі. Ми перевіряємо автомобілі чиновників. Ваш автомобіль декларації не побачили. Не побачите ви, бо я, в мене електромобіль. У мене Нісан Ліф, так, ми побачили його в декларації. Я ж передзвонив, що приїхав, а в мене 50 осталося кілометрів доїхати. Я доїхав сюди до сина, а в нього товариша машина стоїть. Взяв цю машину, сюди приїхав, а зараз поїхала зі мною, побачите, вона звідно. Я беру машину і їду на Санжар. Дійсно, в декларації народного депутата відсутня інформація про автомобіль Volvo, натомість відображений Nissan Leaf. 319 934 гривні вам обійшлася ця машина, так? Так, це з податком, це з усім. Де взяли такі кошти? Так я ж задекларував, в мене є такі кошти. Ну, Боже, в мене була автомашина, і одна, і друга. Я їх... У мене штук 15 за життя було, або 20 автомашин. Ми вирішили розібратись, кому ж належить авто, на якому до нас завітав народний обранець. Для цього використали сервіс моніторингу реєстраційних даних. Джерело в органах правопорядку нам повідомило, що авто зареєстровано на ім'я екс-депутата Новосанжарської селищної ради Булочникова Сергія Леонідовича. Дані із сайту продажу бувших у використанні автомобілів говорять, що середня вартість такої моделі автомобіля 12-го року випуску складає 25 тисяч доларів або в районі 700 тисяч гривень. Ми щиро радіємо за народного депутата, який може використовувати зазначене авто у власних цілях. І нагадуємо вам, що згідно статті 46 Закону України про запобігання корупції, декларант і члени його сім'ї мають декларувати автотранспортні засоби, що перебувають у їх власності і використанні. Олексій Станчевський, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».